Прокуратура хоче знести незаконну прибудову до кооперативного технікуму. Наразі поліція розслідує кримінальне провадження щодо будівництва, а прокуратура збирає матеріали для того, щоб її демонтувати. У будівлі призупинили роботи, опечатали входи, на місці постійно чергує поліція. На Полтавщині від сьогодні СБУ проводитиме антитерористичні навчання. Тренування з використанням спеціальної техніки та озброєння проходитимуть на території Лубен та Лубенського району. В окремих місцях може бути запроваджений особливий режим. Можуть перевіряти транспортні засоби, документи, що посвідчують особу. І щодо коронавірусної статистики. За добу в Україні захворіло 633 людини. 2294 особи одужали від COVID-19 та маємо 40 летальних випадків. На Полтавщині на коронавірус захворіло 26 людей. В Полтавській області цього тижня центри вакцинації працюватимуть 4 дні – з 1 по 4 липня з 9 до 18 години. Місця проведення щеплення такі – у Полтаві біля торгово-розважального центру «Київ», в Горішніх Плавнях у відокремленому адмінкорпусі гірничо-збагачувального комбінату, у Миргороді на базі будинку культури, у Кременчуці в ліцеї номер 11 та у Лубнах на базі кінотеатру. Вакцинуватимуть безплатно препаратом «Коронавак».